Вітаю, мене звати Софія Челяк. Це програма «Культурний інстинкт» на «Суспільна культура». Сьогодні ми будемо говорити з Владою Ралко, художницею, чиї роботи виставляються по усьому світу, зокрема в Нью-Йорку, Берліні та інших мистецьких центрах. Також вона є лауреаткою премії Women in Art від ООН «Жінки». Сьогодні ми будемо говорити про її серії робіт «Київський щоденник», а також про нову серію «Львівський щоденник». Владо, вітаю! Доброго дня! Перш ніж говорити, власне, і про київський, і про львівський щоденник, я хочу вас зацитувати. Недавно ви постили один текст, який був написаний ще до повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І ви підписали його словами «наразі слів немає». Чи означає це те, що, якщо посилатися на ваш програмний текст до львівського щоденника, що росіяни намагаються вкрасти у нас мову, тобто намагаються вкрасти у нас людське? Взагалі, як я поставила таким головним питанням перед собою питання про мову, бо, власне, мова, людська мова, вона є політичною. І, виходячи з цього, мистецтво є політичним. Бо якраз зараз в розрізі нашої ситуації і цієї війни багато хто починає говорити, що мистецтво поза політикою. І то такий російський дискурс, а радше я би сказала дискурс радянської людини, бо вона все ж таки вижила, вона не закінчилася, вона прекрасно собі пересиділа і виростила нове покоління, яке не жило при радянському, за радянського режиму, але воно виросло просто як чудовисько створіння доктора Франкенштейна. Бо це створіння було створено з частин. І так само радянська людина, оця нова радянська людина, вона також створена з частин. Окремо мистецтво, окремо політика, окремо бізнес. І всі ці речі, вони роз'єднані. Тобто, я задаюся питанням, хто на нас лізе? Тобто, що, невже людина може так страшно не просто вбивати, а знущатися, принижувати, гвалтувати, руйнувати? І ось... Вона не мертва, вона схожа на людину. Тобто в неї вона зовні схожа на людину. Але оцей брак цілісності саме і породжує такі нелюдські дії. Бо це ж постійна розмова зараз також переслідує нас і в Берліні. Тобто ми зараз більшість часу ми зараз знаходимося в Берліні. І дуже багато людей, так або інакше пов'язаних із мистецтвом, вони питають, як можна відміняти російське мистецтво, бо російську культуру, бо це ж культура. Тобто саме слово культура, воно справляє якесь просто гіпнотичне враження, гіпнотичну дію. Бо культура – це апріорі щось таке, з чим можна рахуватися. І виходить така дуже небезпечна двоєна. Тобто, з одного боку, є погана Росія, котра вбиває, гвалтує, нищить. А з іншого боку, є хороша культурна Росія, котра каже, і ось навіть від так званих хороших росіян починаються такі закиди, що ось справжня Росія. Тобто ота культурна Росія, оце справжня Росія, а оце начебто не Росія. Тобто ось така дистанція. А вони пов'язують себе з цією, тобто як вони пов'язують ці дві Росії? Тобто як в їхній голові вкладається існування? А ось ніяк. А ось ніяк. Тобто держава окремо, політика окремо, хороша Росія окремо. Тобто вони вважають себе жертвами навіть, коли вони змушені емігрувати, коли вони змушені їхати, бо просто раніше було зручно, а зараз почалися просто через санкції, чомусь почались незручності. І вони, що найгірше, починають порівнювати себе і пояснювати, що вони такі самі жертви, як українці.
І тут також дуже важливо пояснювати у відповідь, ну, якщо це можливо, пояснювати, звісно, тим, кому це можливо, з ким можлива розмова, що ми не жертви. Бо той, хто опирається, і той, хто б'ється, це не жертва. А ви згадали про мову, так? В якому контексті ви бачите мову? Чи стільки слова, чи якась граматика, чи ви розширюєте контекст розуміння мови? Я, звісно, я розширюю контексти, і те, що художник робить в своєму мистецтві, то, власне, і є мовою. І саме зараз мені дуже важко ведеться зі словами, як ви нагадали, що наразі слів немає, на жаль, бо я зовсім не можу писати. І я почала малювати, хоч це також було непросто, бо спочатку, ну, я думаю, як в усіх було оніміння, знову ж таки, це про мову. А інший спосіб, так? Власне, ви зараз працюєте над документальним проєктом, так? Я нагадую, що ми про нього поговоримо трошки згодом ширше. Але чи залишається в межах повномасштабного вторгнення і пережиття повномасштабного вторгнення простір для вигадки, для фікшену? Чи ви зараз маєте можливість працювати тільки з документом? Я би не назвала це документом абсолютно. Тобто я намагаюся якось... Я навмисне взялася до такої, власне, однієї зі своїх практик, де можна відтягнути кінець. Тобто це не робота, яку можна почати і закінчити. Власне, серію можна почати і закінчити, але я не знаю, коли вона закінчиться. Я можу цей кінець просто відкладати на невизначений час. Я якраз більше документального було в київському щоденнику. Там було більше документів, там я більше спиралася на факти, там я більше спиралася на візуальні матеріали, бо просто я сиділа поруч із монітором і дивилася новини безкінечно, просто практично цілодобово. І я дуже багато брала візуального з картинки документальної. А тут зовсім інше, і, до речі, мені це ще одна причина, чому мені важко було починати львівський щоденник, тому що я начебто у київському щоденнику вже все сказала. Тобто там була і війна, там була і нафта, і там були навіть атомні вибухи. Тобто це коли ще, я не пам'ятаю, мені здається, десь воно було на початку, Соловйов сказав в телевізорі про те, що ми можемо перетворити світ на ядерний попіл. Тоді київський щоденник, так? Я нагадаю, що це серія робіт Влади Ралко, яка почалася у 2013 році, і Влада завершила її у 2015 році. Я попрошу більше розповісти та про сюжети, і як загалом почалася ця серія, що стало поштовхом до того, як створився київський щоденник. Тут була абсолютно реальна історія, бо ми з Володимиром Будніковим йшли в натовпі у такому вечірньому і побачили, була якась рекламна акція, я думаю, тобто йшла людина на зустріч, просто серед людей, серед натовпу, і вона була в костюмі ока, тобто у неї замість голови було таке величезне око. Я зрозуміла просто, теж, як і зараз, і тоді ти не розумієш, що тобі робити, тобто ти мусиш бути активним, ти не можеш завмерти. І не розумієш, яким чином тобі бути активним. Ну, звісно, так, волонтерство, активізм, там якась діяльність пов'язана із Майданом київським. Але цього все ж таки якось недостатньо. І коли я побачила око, я зрозуміла, що я мушу стати цим оком. Тобто я мушу просто фіксувати дійсність. Але фіксувати не просто, не лише конкретні ситуації, а і взагалі все, тобто всю таку шаруватість навколишнього простору, коли є реальність, є якісь думки про цю реальність, є якісь чутки, є
домисли, такі абсолютно неймовірні, є такі, були в київському щоденнику такі навіть замовляння, якісь такі картинки переможні, як ми перемагаємо цю силу, яка, проти якої ми боремося. Дуже багато, багато всього, всього різного, реального і нереального того, що крутилося навколо. Власне, про якісь такі замовляння, так, я в тексті про київський щоденник читала, що там є використано багато сакральних елементів української культури. Mm-hmm. Так? Як вони з'являлися? Чи це була органічна їхня поява в щоденнику? Чи, власне, ви хотіли додати mm-hmm. туди сакральності? Ну, в той момент якось особливо гостро постало питання, що таке, хто ми такі, що таке Україна. І просто коли ми говоримо про інші народи, ми одразу дуже швидко знаходимо якісь дуже конкретні символи. Тобто там Іспанія, там гаразд, коріда. Ну, це дуже швидко, тобто вони миттєво виникають. Я не знаю, там шаль якась, там, червона, чорна, фламенко. Ну, просто ти навіть ще подумати не встигаєш, а воно вже якось вистрибує, там, вигулькує. І ось тобто, тут я почала думати, що таке Україна. Ну, звісно, тут лялька-мотанка виникла, і це таке, вона трохи страшна, навіть дуже страшна, оцей хрест замість обличчя. Чому хрест? Звісно, з'явилося багато ляльок-мотанок, котрі повстали і котрі прозріли. Тобто, бо хрест, він же закриває основні органи чуття. Тобто, вона не може дихати, не може дивитися, не може розмовляти. І тут цей хрест, він в мене якось почав асоціюватися із балаклавою, бо одразу дуже багато людей, особливо на Майдані, вони почали закривати обличчя. І з одного боку це було моторошно, а з іншого боку, я пам'ятаю це відчуття такого спокою і захисту, коли ти потрапляєш саме на Майдан, всередину Майдану, незважаючи на те, що дуже багато людей приховували обличчя. Тобто тут було переплетено дуже багато різних елементів, і сакральних, так, звісно, бо хрест, він також має масу конотацій, і зараз у львівському щоденнику він зараз також з'являється у різних видах. Власне, я буду зараз вас знову цитувати. Так, у тексті про київський щоденник ви написали наступне. Я зрозуміла, що малювання серії вичерпує себе, коли ти починаєш добігати кінця, коли події пішли по колу. Один і той самий малюнок ставав актуальним по кілька разів. Реальність почала їсти сама себе. Було таке враження, ніби люди проштрикнули дірки до світла, і крізь них на деякий час освітлилися речі. Наразі ці шпари загоюються, немов би рани, аби ми знову поринули в темряву скорботну нечутливості. Тоді ж львівський щоденник, чи є свідченням того, так, що події 24 лютого відкрили нам новий вимір чутливості? Звісно, що так. Звісно, що так, абсолютно. Я думала про те, що зараз через події війни особисто мені відкриваються час від часу, відкриваються речі, які, коли вони відкриваються, вони видаються дуже простими. Тобто ти думаєш, як я раніше цього не знала. Але ну, треба було статися війні, щоб це зрозуміти. І це страшно, і це додає так, відчуття додаткової відповідальності. І теж додає нових питань. А як говорити про війну там, де немає війни? А як говорити про війну там, де вона є? А як говорити про війну там, де вона є? Бо мені взагалі-то важко тут спрогнозувати, яким чином люди з різним досвідом можуть сприймати роботи. Я якось згадувала про фільм «Плем'я», там, де немає жодного слова, і тобто є тільки мова жестів. І, власне, цей фільм якраз про людське і про цей брак мови.
і про це страшне, у що може перетворитися людина через те, що вона не говорить, чи через те, що оця її мовна можливість, вона не працює. Тобто тут метафора, але я подумала, яким чином, тобто люди, які знають мову глухонімих людей, тобто для них цей фільм, він стає безсенсовним, бо вони розуміють слова. Тобто ми, власне, пішли до того, що є якийсь певний набір символів, які ми набираємо під час війни, так, які стають для нас зрозумілою мовою, але не зрозумілі для сторони, яка не має досвіду, такого, як ми. Так ось якраз тут і питання до мистецтва, до художника, бо мистецтво, власне, і є універсальною мовою, яка робить можливим розуміння, яка може бути зрозумілою, яка взагалі може призвести до діалогу серед дуже різних людей, серед людей з дуже різним досвідом. І ось тому тут, я не знаю, тут завдання до художників величезне просто, як говорити зараз. Ми, власне, вже так максимально підійшли до львівського щоденника. Так, розкажіть, будь ласка, про цю серію, як вона почалася, так, як ви змусили себе почати, так, і коли ви почали, чи стало працювати над ним легше? Так, почати було дуже важко, і я навіть не пам'ятаю, як я змусила себе, бо то було неможливо, бо я хотіла йти кудись волонтерити, я не знаю, плести сітки, коли ми з Києва виїхали до Львова, і теж я зрозуміла, що просто зараз маю дуже багато вільного часу. Бо в Києві оцей перший тиждень, коли почалося повномасштабне вторгнення, з'явилася така якась механістичність, я думаю, що це захисна реакція, коли ти весь час був зайнятий, тобто треба зібратися, треба зібрати речі, треба там спіймати кота, піти до підвалу, піднятися з підвалу, встигнути приготувати їжу, слухати сирену. Ну, тобто якісь такі дуже, дуже прості дії. А у Львові якось я відразу, незважаючи на все, я відчула себе в якійсь умовній безпеці, бо Львів був просто такий схожий на мурашник, всі були дуже мобілізовані. Тобто, коли ти відчуваєш цю внутрішню підтримку, ти, власне, заспокоюєшся. Я упритомнювала, просто якось опанувала себе. І перший малюнок, я не знаю, то був, можливо, якийсь елемент із серії живописної, яку я робила просто перед 24-м, яка була перервана просто буквально 24-м числом. Це була частина тварини, бо тут я розмірковувала якраз про людське і тваринне, про тварини ж теж мають мову, але вона побудована на інстинктах. І про ці тваринні інстинкти, які почали вилазити почали вилазити в діях окупантів. І як це не дивно, вони не почали проявлюватися у діях українців. Ну, я маю на увазі ті дії, котрі я могла спостерігати, бо не було паніки. Люди стали дуже організованими. Люди стали якось почали організовуватись будинками, а почали якось дуже легко стали домовлятися, думати про інших. Я згадувала величезні черги, такі багаточасові, які стояли в супермаркети. І був такий момент, коли ми розуміли, що ми купуємо останнє. Тобто нам казали, що зараз вже підвозу не буде. Ну, і добирати продукти далі. Ну, так, я не знаю, намагалася про це не думати. І ніхто не набирав багато. Тобто всі думали про людей, які стоять позаду. Так. І які є українці в вашій серії? Так, ми почули, що росіяни, вони присутні як тварини. Чи взагалі є українці в серії, і які вони?
А я би тут так не узагальнювала, тому що я тут розмірковую взагалі про людське, бо тобто, тут немає, не може бути такого спрощення «хороші українці, погані росіяни», бо ми, власне, багато в чому також виросли з радянського. Ми жили за радянських часів, і у нас ми маємо власну провину, і ми маємо власне зло всередині, з яким ми мусимо боротися, і яке ми мусимо опізнавати в собі. І просто доки ми не проаналізуємо ту темну сторону, тобто те зле, що маємо, але хочемо приховати, бо людина завжди хоче бути доброю, вона хоче здаватися доброю, вона хоче вважати себе доброю. І ось про цю, я не знаю, про цю гріховність, якщо хочете, людини, яку, якщо вона визнає, вона і стає дорослою, тобто вона позбувається інфантильності. Власне, це про тут про це. Бо в Київському щоденнику там було більш такого протиставлення. Там були дуже прості символи. Там, наприклад, там ведмідь, там він або орел, він узагальнював Росію. Наприклад, він був тут теж є символи. Так, є двоголовий орел. Є якісь такі певні натяки, дуже прозорі, але все ж таки від таких дуже явних символів я все ж таки там перейшла, якось почала заглиблюватися взагалі в сутність людського. Власне, я ще раз нагадаю про концепцію радянської людини, так, яку ви розвиваєте. Так? Це людина, яка штучно складена з різних частин, які абсолютно не поєднуються. І ви ще не згадали, що українці, насправді, теж багато українців мали досвід і були радянськими людьми. Яким, чи відбувається так, чи спостерігаєте ви зараз за українцями відхід від цієї концепції? Чи вона губиться? І після перемоги, так, чи можливе повернення так цих радянських людей у нас? Так, звісно. Так, звісно, мені взагалі вона здається якоюсь невмирущою, бо тут є така величезна спокуса. Величезна спокуса повернутися знову в той дискурс ясності, тобто в той дискурс, ну я би навіть сказала, відсутності сумління, бо ти не відповідаєш, за тебе відповідає хтось інший, тобто ти береш участь у певних ритуалах, в які ти не віриш. Тобто ти позбуваєшся своєї персональності, ти не персона, ти не особистість, ти не відповідаєш за себе. Ну, власне, знову повертаємося до мови. Бо, власне, сумління і є чинником людської мови. Оцей внутрішній діалог, котрий відбувається в людині, без нього людина не може говорити як людина, не може говорити політично і не може бути людиною. Тобто, люди можуть існувати, але оце людське, оце підґрунтя людське, воно може так і не проснутися, не прокинутися в них всередині. А що може бути каталізатором прокидання? Мистецтво, філософія, будь-що, що спонукає до мислення. Угу. Тобто я можу продовжити думку і сказати, що загроженість, так, те, що ми перебуваємо в небезпеці, дає нам можливість, так, але все одно, так чи інакше, українцям потрібно приходити до мистецтва і до філософії. Ну, власне, приходити до мови. Ми почали з того, що мистецтво є мовою, а мова широка, ну, тобто і музика є мовою, і поезія є мовою. Ну, як на мене, мова мені найближча, можливо, мова музична, бо вона найменш наративна, а мова поетична. Бо там, власне, мова виникає поміж слів.
Бо ми ж дуже, дуже, дуже багато говоримо, говоримо і не віримо в те, що говоримо. Ну, тобто говоримо за якоюсь механічною звичкою. А мистецтво є тим чинником, яке збиває людину з пантелику і просто збиває її з того механічного шляху, з механічного існування. І це буде фінальне моє запитання. Так, беззаперечно, так, війна нас змінить. Ми будемо спостерігати в добру сторону, в гіршу сторону, чи буде регрес цієї мобілізації, солідаризації. Так, але ми вже попередньо згадували, як працювати, так і пояснювати війну на іноземну аудиторію, як працювати на внутрішню аудиторію, яка вже бачила війну. Яким буде українське мистецтво після перемоги? Як зміняться митці і взагалі як воно буде звучати, мистецтво вільної суверенної України? Не знаю, зараз це завдання художників. Зараз завдання художників, бо коли не тільки росіяни, а й європейці кажуть, що мистецтво є поза політикою і мистецтво не відповідає за дії політиків. Але я вважаю, що художник відповідає за все. А чи бачите ви те, що художник може впливати на політиків? Чи було таке, чи це можливо? Звісно, що так. Безперечно. І, власне, бездіяльність тих людей, які говорять, що мистецтво не може бути поза політикою, це люди, які відмовляються від своєї функції бути громадянином? Тут це дуже важливе і важке питання. Бо художники чинять у дуже різний спосіб. І тут немає правила. Бо є, ось нещодавно просто я згадувала про, наприклад, Аполінера, який пішов на фронт, або, наприклад, про Далі, у якого, хоча в нього були дуже політичні роботи, так, даруйте. А, наприклад, про Джорджо Моранді, який підтримував нацистів, малював натюрморти. Тобто я кажу про дуже, дуже важливих художників для мене. Mm-hmm. Про Інгмара Бергмана, котрий підтримував нацистів аж до 49-го року. Тобто коли вже все відкрилося, і відкрилося дуже добре, аж надто добре. Але його мистецтво є для мене просто таким, не знаю, вершиною людяності і вершиною гуманізму. Тому у декого його громадянський обов'язок, тобто дехто з художників громадянин у своєму мистецтві. Тобто тут дуже складно, не може бути правила, як зараз дехто з художників може працювати, дехто з художників зовсім не може працювати і мовчить. Всі волонтерять, дехто з художників воює. Немає правила, жодного. Дякую, Владо, дякую за цю розмову. І я дуже сподіваюся, що поміж тим, що немає жодного правила, так, як правильно поводитися художнику, але, в принципі, врешті-решт всі ми будемо працювати на добро і на загальні людські блага і цінності. Я нагадаю, що це програма «Культурний інстинкт», «Суспільна культура». Ми сьогодні говорили з художницею Владою Ралко і говорили про її серії робіт «Київський щоденник» та «Львівський щоденник». Залишайтеся з нами і ми побачимось.